Принцип роботи їжачка, як його не кинь, шип завжди вверх. Пробиває шини, ланцюг намотується і виводить техніку зі строю. Цих металевих їжаків ковалі з Мукачева виготовляють вже більше тижня. Скільки зробили і приблизно не знають, але робота кипить щодня. Без роботи закарпатці сидіти не можуть. Тобто виникла ідея по максимуму допомогти нашій армії. Організували, сусіди підтягнулись, діти прийшли. Ці їжаки тепер вони на вес золота наших хлопців. І на постах вони працюють на ура. Ще донедавна ковалі майстрували садові приладдя. Нині їх завдання – допомогти армії. Десятки протитанкових їжаків вже відправили військовим. Нині майструють шипи для доріг. Об'єдналися із власної ініціативи, аби не бути осторонь. Є тут не тільки ковалі. До прикладу, Василь за професією – далекобійник, але сьогодні в руках не кермо, а болгарка. Ну, з двох кінців воно остре. Працює не тільки на перемогу. У нас дрова нема. Коли основа готова, її загинають. Показую. Коли біда в країні, не може стояти осторонь цих всіх нюансів. Так що кожен має робити свою роботу. А далі зварювання. Шум від болгарок тут не стихає від самого ранку і до пізнього вечора. У колекції ковалів металеві їжаки на будь-який смак. 1,20 м куток і уварюється, тепер розкладається по розміру. Та є готова продукція наша, називається бар'єр. Всіх їжаків відправляють на потреби військовим, постійно тримають зв'язок з волонтерами. Чоловіки певні, тільки спільними зусиллями українцям вдасться здолати агресора. Потрібно боронити нашу державу, боронити нашу неньку. Що хочу побажати миру, злагоди. Слава Україні! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.